Вітаю вас! Вже кілька років поспіль в Україні відбувається створення об'єднаних територіальних громад. У чому їх перспектива та як цю реформу сприймають жителі сіл області, дивіться у нашій програмі зараз. З 2014 року в Україні триває процес створення об'єднаних територіальних громад. На Черкащині перші громади – Білозірську, Єрківську та Мокрокалогірську – створили ще у 2015 році. Та все ж багато жителів області до реформи ставляться з недовірою. Аби детально розповісти про перспективи децентралізації, до села Станіславчик Шполянського району завітали представники влади. Реформа ні в якому разі не має стати оптимізацією сіл, а навпаки – дозволить поповнювати місцеві бюджети, вважає народний депутат України Вадим Івченко. Ми були проти того, щоб забирали акциз, те, що вже віддали, забирали акциз з об'єднаних громад. Ми перше реєстрували закон про повернення в розпорядження землі територіальних громад, тобто поза межами населених пунктів. Ну і так далі. Сьогодні у нас будуть стояти проблемні питання в об'єднаних громадах, це по дорогам. У нас 280 тисяч доріг, з них тільки 55 буде державного значення, і ще будуть обласні комунальні дороги, а всі інші підуть на, ну, десь, скажімо, там 100-160 тисяч підуть на баланси об'єднаних громад. А це означає, що це кошти, які підуть з місцевих бюджетів. Жителі Станіславчика переконані, сенсу об'єднуватися із сусідніми селами немає. Адже приклад деяких новостворених громад, на їхню думку, невтішний. Сьогодні я позбавлений права на лікування. Діти мої позбавлені права на освіту. Що дали? І сьогодні ви голосуєте за об'єднання. Для прикладу, є Катернопільський район у нас. Дві територіальні громади. Що змінилось? Районна рада на місці, адміністрація на місці. А ці дві громади набрали у себе 80 посадовців. Створюють окремо свою медицину, свою освіту. І що з того? Хтось зробив там за 2 роки аналіз. Уже там люди піднімаються до того, як діяти проти цих громад. Тому що є там Єрківська громада, де там Косюк господарює, там є доходи. От вони там 3 села живуть за рахунок Косюка. Самі вони на виділені кошти державою не зробили нічого. Владці зауважують, до об'єднаних громад входить різна кількість сіл, а відтак вони мають різне фінансування. Перспектива об'єднання є, та щоб втілити реформу в життя, потрібен не один рік. У нас є громади, є наші депутати, є партійні організації, де що ми можемо. У нас є клуб мерів, клуб сільських голів, які ми можемо збирати. Але це мінфіновська інформація для того, щоб проаналізувати кожну громаду, наскільки вона спроможна і які точки зросту в цій громаді. Якщо громада в Чернігівка, Запорізька область, я був там на виборах, там, до речі, наш сільський голова і 9 депутатів з 22 пройшлося. Запорізька область, яка завжди була з партії регіону. Чому? Тому що там керівництво підібрало потужну команду. Там фермери, там ще підприємці, там ще вони підібрали цю команду. Ми з ними сіли в узкому колі, отак от проговорили. Знайшли людей, хто директора, хто того, хто другого, третього, вони зайшли в принципі. Але знаєте, скільки там сіл об'єдналося? 41. Район в одну громаду. І я завжди задав питання. Кажу, ну добре, а що буде з тими віддаленими селами? От скажіть мені, будь ласка. Жителі Станіславчика побоються вступати до громади. Насамперед їх хвилює, хто матиме право розпоряджатися землею, що перебуває у межах села і поза ними. Я і громада села, більшість громади села не впевнені в тому, що об'єднання громади села Станіславчик і села Матусів навколо села Матусів це є ефектив, буде ефективно і буде мати якісь позитивні наслідки. Я хотів би, щоб якась комісія прорахувала це, щоб, може, якщо це можливо, щоб навіть не допустити цих виборів, які перспективи не дають. Ну, я вважаю, що якщо спеціалісти прорахують, це буде реально колапс, розумієте? Я не бачу в цьому ніякого сенсу. Чому б не передати сільським радам
не об'єднаним громадам, які колись будуть, сільським радам право розпоряджатися землями в адмінмежах. Розумієте? І тоді не треба буде нікого заставляти, нікому не треба буде нічого пояснювати, тому що депутати сільської ради, їхній голова побачать, чи вони зможуть утримувати своє село і надавати ті ж субвенції, допустимо, лікарні районні, от, і відділу освіти районному, з якими ми на даний час співпрацюємо. А ще дуже болючим для селян є питання медичного забезпечення. Вони бояться, лікувальні заклади, які розташовані біля їхнього села, можуть закрити. Коли була знищена модель «Сімашко», що нам ця реформа дала? Ну, модель «Сімашко» це тоді було. В кожному третьому селі в нас була, мабуть, на 4 села, лікарня от місцева. Що нам це дало? По смертності ми зайняли друге місце. Кожний п'ятий не доживає свого віку. І всього 10% може лікуватись. Оце нам ця реформа дала. Як сказано громади, а чи визначилася об'єднана громада? А чи визначилась, допустимо, у Станіславчику громада села? Було таке ви? Не було. Так що тоді об'єднується? Владці запевняють, тотального закриття медзакладів не буде. Що таке госпітальний округ? Як вони це як би, презентують і пропонують? Ми би зробили по-іншому. Ми би зробили з кожної районної лікарні, в принципі, і є госпітальний округ. Пусть це буде навколо 2-3 громад, але це було б краще, тому що не потрібно нове вибудувати, нового. Залишаємо те, що є, зберігаємо кадри, ті, що є, кадри мають зберегтись теж. Тому що ви ж чітко розумієте, якщо госпітальний там, то тут будуть зовсім інші функції. Якщо тут будуть інші функції, це звільнені люди, звільнені приміщення і зовсім інший функціонал. До кінця 2017 року на Черкащині має бути створено 40 об'єднаних територіальних громад. Нині в області їх налічується більше 20. Чи буде реформа успішною, покаже час. А поки фахівці з децентралізації радять не панікувати і стосовно усіх питань щодо об'єднання звертатися до відповідних державних органів. Сполучені Штати Америки, Німеччина, Польща, Австрія та ще низка країн зарубіжжя споживають український мед. За даними Державної служби статистики, торік наша країна експортувала понад 36 тисяч тонн цього продукту. Але, на жаль, ситуація далека від справжніх можливостей пасічництва України. Яка ситуація в країні, така і в бджільництві, якщо чесно. Хоча селекція – це основа. Ну, нам далеко до австралійської, до аргентинської селекційної роботи. Це країни, які законодателі так. Кстати, Німеччина, Австрія. Василь Іванович пасічництвом займається не один рік. Чоловік зауважує, бджільництво – одна з небагатьох галузей, яка потребує не стільки великих інвестицій, стільки великого бажання. От я вам скажу, ми на пасіки не так це зразу було. І в моїх батьків не такий був об'єм, не такі були технології, але час йде, ми стаємо відкритіші, для нас стає доступніші. В Україні прийшла Пімондія, це надзвичайно, в нас помінялася техніка, у нас електричні медогонки, це ще 10 років назад це було одиниці, зараз це стало, це зараз пасіки. Генератор на пасіки – це вже як само собою. Час міняється, і тому, звичайно, вигідно, якщо працювати. Ми не хочемо плакатися, рік ще не закінчився, але хороша половина сезону пройшла, і рік був несприятливий. Зимові ці весняні, чи які літні заморозки, весняні цей сильний заморозок він наложив, зробив свою справу, але ми сподіваємося, що ще попереду півсезону ще балки, ще різнотрав'я, ще соняшник нас і ще скомпенсує. Українські бджолярі спроможні експортувати втричі більше меду. Але для цього треба навести лад у галузі. Досі немає навіть перепису пасік офіційної кількості бджолярів. Чимало пасічників приховують свої показники, боячись, аби їх не оподаткували. Дорогі тарифи і на ветеринарні послуги. Відтак обліковується не справжній вал меду, а лише той, який пройшов через митний кордон. В Україні є уже й оптовики, що заготовляють мед, є і мінізаводи з його переробки й експорту.
Більше є тих, хто бажає займатися цією справою. Головне, треба, аби на найвищому рівні в Україні був справжній фахівець, спеціаліст із бджільництва, який є в інших державах. Я все-таки більше 40 років працюю в цій галузі, працювала на різних посадах. І моє бачення, що при Міністерстві сільського господарства, як би воно там не називалося, обов'язково повинен бути спеціаліст із бджільництва. Тому що ніякі організації, ніякі громадські організації, ніякі спілки нічого не замінить людині, яка працюватиме в адміністративних органах. Тому що в неї буде доступний доступ до документації, яка поступає, до того, які документи виходять з міністерства. Це повинен бути спеціаліст, який знав би цю справу, болів би за цю галузь, вболівав і працював. У нас є прекрасний інститут бджільництва науково-дослідний, співпрацювати з цим все. Так що я вважаю, що обов'язково повинна бути, як вона називатиметься, чи там спеціаліст у департаменті тваринництва, чи це буде якийсь радник, можливо, я знаю, що в багатьох країнах світу є просто радник міністра з питань бджільництва. Ну, це, звичайно, обов'язково повинен бути професійний спеціаліст. Ніякі асоціації, ніякі корпорації, ніякі спілки, ніякі громадські організації не замінять цього. То їх може бути багато, і вони повинні бути, повинні пасічники об'єднуватися, якісь організації, вони повинні спілкуватися між собою. Але повинна бути десь людина одна в державі, хоча б до якої можна звернутися по всіх питаннях, а вона на рівні держави може потім поставити ці питання і перед міністерством, перед Кабміном, перед Верховною Радою, можливо, навіть і перед президентом. Бо коли в Америці пропало дуже багато бджіл, то Барак Обама, бувший президент, приділив дуже велику увагу і виділили дуже великі кошти, мільйони доларів, на дослідження, чому іменно причина пропажі бджіл. За переконанням пасічників, допомогти розвиватися українському бджільництву може держава. Зокрема, потрібно запровадити програму забезпечення медом дитячих садочків і шкіл. Слід врегулювати ціну на продукт. Адже наразі кілограм українського меду, що йде на експорт, коштує близько 1,5 долара, що майже удвічі дешевше, ніж його продають за кордоном.